Сили оборони не припиняють наступальних дій. Детальніше про те, що відбулося на фронті за останній тиждень, розпитаємо просто зараз заступницю міністра оборони України Ганну Малєр. Вона на прямому зв'язку зі студією. Пані Ганно, вітаємо. Якими успіхами ЗСУ можете поділитися? Добрий ранок. Я нагадаю, що Збройні сили продовжують і наступальні, і оборонні дії. У нас є напрямки, де наступають наші війська, і є напрямки, де наступає ворог. І зараз ми з вами про це детальніше поговоримо. У нас є результати, у ворога, слава Богу, їх немає. На Сході протягом минулого тижня наші Збройні сили проводили наступальні дії, ми про них поговоримо детальніше, да, бо там є успіхи, і знаходились в обороні. Я нагадаю, що Схід – це основний напрямок наступу ворога, і вони там концентрують величезні свої сили, вони підтягують туди резерви, і вони концентрують там саме професіоналів своїх, це десантно-штурмові війська. І, власне, протягом минулого тижня вони здійснювали наступ на чотирьох напрямках. Це Лиманський, Бахмутський, Авдіївський і Мар'їнський. Там, власне, і зараз тривають дуже гарячі бої. І наші Збройні сили потужно і мужньо їх зупиняють, але це дуже велика ціна, потрібно це розуміти. Наприклад, да, щоб по цифрах це було відчутно, протягом минулого тижня на оцих чотирьох напрямках відбулося більше 250 боєзіткнень з ворогом. Ворог намагався витіснити наші війська з займаних позицій, але їм це не вдалося. В той же час на декількох напрямках наші сили оборони розпочали контрнаступальні дії. Це Оріхово-Василівка, Бахмутський напрямок, Богданівка, Ягідне, Кліщіївка і Курдюмівка. Ці контрнаступальні дії розпочалися наприкінці тижня. І, власне, по кожному з цих напрямків вже є просування від 1 до 2 кілометрів. Зараз наші війська закріплюються на тих позиціях, які вони зайняли. І те, що було зрозуміло, через що проходять наші війська для того, щоб оголосити отак такі результати, щоб мати ці 1-2 кілометри. За минулий тиждень на Сході, про ті напрямки, які ми з вами говоримо, ворогом було здійснено майже 6500 обстрілів. Тобто, уявіть собі цей вогонь, да, і ворогом витрачено більше, ніж 315 тисяч снарядів на Сході за минулий тиждень. Тобто, наші Збройні сили там стикаються з дуже потужним опором ворога, але менше з тим, вони поступово та впевнено рухаються там вперед. Що стосується півдня, ви знаєте, що там на декількох напрямках триває наступ наших сил оборони. І за минулий тиждень, ну це які напрямки? Це Мелітопольський і Бердянський. Да? І за минулий тиждень відбувалося там вирівнювання фронту, відбувалося покращення оперативно-тактичного положення наших військ. В результаті цього значить, було звільнено 17 квадратних кілометрів. Якщо рахувати загалом за час проведення наступальних дій на півдні, то вже звільнено близько 130 квадратних кілометрів. На Таврійському напрямку ворог атакував майже 150 разів наші позиції. І щодо обстрілів, щоб теж було відчутно, з чим стикаються наші війська, це не тільки суцільні замінування, а, скажімо, це майже 4 тисячі обстрілів з боку ворога. Разом з тим, наші підрозділи ракетних військ і артилерії на Таврійському у Таврійському оперативному районі здійснили майже 9 тисяч вогневих завдань. Тобто ви розумієте, що ну, активність, з якою діють наші Збройні сили, і з чим вони стикаються, як складно вони прогризають кожен метр землі, яким вони просуваються вперед. Пані Ганна, ви вже сказали про дії ворога, але все ж таки цікава ось думка, з якого приводу. Як ви вважаєте, чи вплинули останні події в Росії на ситуацію в цілому на фронті та на інтенсивність обстрілів противника? І які втрати ворога?
З того, що ми бачимо, значить, під час активізації подій, політичної кризи в Російській Федерації, вони, власне, збирали війська зі Сходу і намагалися їх перемістити у московський регіон. Але через те, що там події дуже швидко вичерпали себе, вони ці війська повертають на Схід. Це з того фактажу, який ми бачимо. По обстрілах минулого тижня вони збільшили кількість обстрілів, щоб було порівняння. Якщо говорити про Схід, то попередній тиждень ми з вами говорили, що це було 5800 обстрілів за тиждень, то от зараз я вже називала цифру майже 6500. Тобто вони збільшують кількість обстрілів. І витрачені боєприпаси так само. Вони витратили минулого тижня 277 тисяч, цього тижня на Сході вже 315 тисяч. Якщо ми з вами складемо разом ворожі обстріли і на півдні, і на Сході за минулий тиждень, то ви побачите, що це більше 10 тисяч обстрілів, якщо ви просто поділите їх собі на 7 днів, щоб уявити, що це за інтенсивність ворожих атак, то ви побачите, що це цілодобово щохвилини. Тобто це постійні, безкінечні обстріли, які тривають з боку ворога. Це вогонь, з яким постійно стикаються наші сили оборони, крізь які вони менше з тим проходять вперед. По втратах ворога. Щоб було зрозуміло, бо ми чомусь схильні оцінювати результати діяльності сил оборони тільки по кількості звільнених пунктів населених і по кілометражу, але це некоректно, тому що вони виконують там багато інших завдань. В тому числі одне із таких завдань – це знищення спроможностей ворога і зменшення його наступального потенціалу. Наші сили оборони минулого тижня, окрім того, що знищили сотні одиниць ворожої техніки, серед якої там і гелікоптери, і танки, приміром, там два ворожі гелікоптери К-52 і Мі-24. Також знищені були 48 із 51 запущених іранських безпілотників типу «Шахет». Але крім цієї всієї військової техніки і там безпілотників, які я назвала, у нас є, наприклад, такі гарні результати. Значить, наша авіація, ракетні війська і артилерія за минулий тиждень завдали 110 ударів по районах зосередження особового складу противника. Тобто це місця компактного знаходження військовослужбовців Російської Федерації. Нагадаю, 110 ударів. Знищили 17 зенітно-ракетних комплексів ворога і нанесли ураження по 11 пунктам управління ворога. Що таке пункт управління? Що нам дає це знищення? Це значно знижує можливості ворога щодо враження нашої авіації і безпілотників. Тобто ми зменшуємо фактично ударну силу ворога. І наші збройні сили вразили протягом минулого тижня 7 складів боєприпасів ворога. І щодо втрат. Безумовно, втрати є з обох сторін. Тут, на жаль, нічого не вдієш, тому що це війна. Але якщо рахувати втрати особового складу за минулий тиждень і ворожі, і наші порівнювати, то ворог втратив вбитими у 8 разів більше особового складу, ніж наші сили оборони. Тому, власне, ви бачите, що наші збройні сили виконують різні завдання, і завдання щодо знищення ворога, його сили і потенціалу виконуються дуже ефективно. Дякую, пані Ганно, що доєдналася до нашого ефіру. Наживо зі студією була заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.